Що це одна з перших моїх робіт. Тобто ці роботи фактично вже десь 5 років. Друге, що це осінь. Осінь в нас завжди яскрава. Хочу саме, щоб саме цю роботу подарувати Тернопільському обласному музею, от, щоб саме тут вона зберігалася. Я не хотів ніколи її продавати, хоча її завжди там хтось хотів її. Військовослужбовець Борис Гуменюк взявся за пензель у 2017 році, коли повернувся з російсько-української війни. Каже, таким чином відновлювався від пережитого. Розповідає, вже намалював 500 картин. Більшість з них продав, а за виручені кошти придбав бронежилети для побратимів. 2 місяці тому в Києві відбулася його перша персональна виставка. Моя війна почалася в 2014 році. Так вже трапилося, що я був перший з письменницького цеху, автор, який опинився в зоні бойових дій. От, власне, і моя книжка, яка називається «Вірші з війни», була першою книжкою про цю війну. Зараз по деякій вже є більше 800 іменувань книжок, написане учасниками бойових дій, волонтерами, журналістами. Борис Гуменюк – автор поетичних збірок, романів, новел. Розповідає, під час першого етапу російсько-української війни став заступником командира батальйону ОУН. А 2015 року на установчому з'їзді його обрали головою української військової організації. Після так чи інакше майже 3 років перебування десь на війні і дуже близько біля війни, треба була якась реабілітація, треба була якась віддушина. Я почав малювати, я взявся за пензель. Мені було 52 роки. Під час повномасштабного вторгнення Борис Гуменюк перебував удома в селі Войтове на Київщині. Каже, 24 лютого прокинувся від вибухів. Почали скаволіти собаки. У мене 3 собаки. Ось, видно, вже був вибух, а власне, він мене розбудив, але раніше розбудив собак. Ну, мені по прямій до Борисполя кілометрів 60, до Броварів кілометрів десь теж 60. Тобто, вони в першу чергу, я так розумію, перші вибухи були саме по Броварах і по Борисполю. Вони хотіли там аеропорти і наше ППО. Борис Гуменюк розповідає, у перші дні повномасштабної російсько-української війни записався до територіальної оборони Києва, а далі пішов до бойового підрозділу Збройних сил України. От коли ворог відступив, от коли ми його вибили, от вже не було сенсу захищати, ну, залишатися в Києві, треба було на війну, і ми підрозділом фактично своїм вступили в лави ЗСУ. Тобто з травня місяця я і по сьогоднішній день я боєць ЗСУ. Нині Борис Гуменюк поєднує військову службу із волонтерською справою. Він співпрацює з благодійними організаціями та допомагає забезпечувати необхідним бійців Збройних сил України. Людмила Почкалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.